із метою перевірки працездатності системи оповіщення щоквартально в останній четвер останнього місяця кварталу проводиться перевірка регіональної системи оповіщення. Це, по-перше, перевірка апаратури кризового центру, яка дозволяє запуск сирен по всій області, перехват телеканалу «Поділля-центр», перехват FM-радіостанцій для доведення інформації до населення, також проходження всіх сигналів по апаратурі оповіщення до районних відділів поліції, до районних державних адміністрацій.